Привіт! I am Hannah and I am a post-secondary language instructor. Today we'll check your listening comprehension in Ukrainian with short dialogues I created for you. First you'll hear the question, then you'll listen to the dialogue, try to answer the question, you'll hear the dialogue again with the right answer in the end. Успіхів! Good luck! Двоє друзів зустрілися після школи. Як справи у дівчини? Слава Україні! Як у тебе справи? Вітаю! У мене все добре, дякую. А як у тебе? Теж непогано. Трошки втомилася від школи, але взагалі все гаразд. Рад чути. Тоді відпочивай. Як справи у дівчини? Двоє друзів зустрілися після школи. Як справи у дівчини? Слава Україні! Як у тебе справи? Вітаю! У мене все добре, дякую. А як у тебе? Теж непогано. Трошки втомилася від школи, але взагалі все гаразд. Рад чути. Тоді відпочивай. Чоловік та жінка планують щось купити. Що вони хочуть купити? Олено, я хочу купити нові стільці на кухню. Скільки нам треба? Перепрошую, ти сказав столи? Ні, стільці. Ага. А скільки у нас зараз стільців? У нас є 4. Добре. Тоді нам треба купити ще 2. Дякую, Олено. Якщо ще щось знадобиться, скажу. Що вони хочуть купити? Чоловік та жінка планують щось купити. Що вони хочуть купити? Олено, я хочу купити нові стільці на кухню. Скільки нам треба? Перепрошую, ти сказав столи? Ні, стільці. Ага. А скільки у нас зараз стільців? У нас є 4. Добре. Тоді нам треба купити ще 2. Дякую, Олено. Якщо ще щось знадобиться, скажу. Чоловік та дружина обговорюють список покупок. Які продукти вони хочуть купити на вечерю? Привіт! Що би нам сьогодні приготувати на вечерю? Навіть не знаю. Вчора ми їли картоплю та рибу. Можливо, придбати пасти, щось легеньке та швидке. Хороша ідея. А що ще на вечерю, окрім пасти? Так, давай купимо салат латук та пару помідорів. Зробимо щось просте та смачне. Тільки не купуй огірки, вони лежать в холодильнику. Відмінна ідея. Тоді я запишу пасту, салат та помідори у список покупок. Які продукти вони хочуть купити на вечерю? Чоловік та дружина обговорюють список покупок. Які продукти вони хочуть купити на вечерю? Привіт! Що би нам сьогодні приготувати на вечерю? Навіть не знаю. Вчора ми їли картоплю та рибу. Можливо, придбати пасти, щось легеньке та швидке. Хороша ідея. А що ще на вечерю, окрім пасти? Так, давай купимо салат латук та пару помідорів. Зробимо щось просте та смачне. Тільки не купуй огірки, вони лежать в холодильнику. Відмінна ідея. Тоді я запишу пасту, салат та помідори у список покупок. Дві подруги розмовляють. Яке плаття хоче купити одна з подруг? Привіт, Катруся! Дуже хочу купити нове плаття. В який магазин піти? Я гадаю, в магазині барвиста сукня дуже гарні плаття. Щось кольорове чи квіткове. Чи ти хочеш інше? Супер ідея! Я б хотіла яке-небудь квіткове плаття. Вони завжди такі яскраві та весняні. Темні плаття я не люблю. Так, там точно є великий вибір квіткових платтів. Але не знаю, чи там є знижки. Дякую, Катруся. Ціна не має значення. Будь-яка ціна, аби якісне. Поїдемо в барвисту сукню і купимо найдорожче плаття. Яке плаття хоче купити одна з подруг? Дві подруги розмовляють. Яке плаття хоче купити одна з подруг? Привіт, Катруся. Дуже хочу купити нове плаття. В який магазин піти? Я гадаю, в магазині барвиста сукня дуже гарні плаття. Щось кольорове чи квіткове. Чи ти хочеш інше? Супер ідея. Я б хотіла яке-небудь квіткове плаття. Вони завжди такі яскраві та весняні. Темні плаття я не люблю. Так, там точно є великий вибір квіткових платтів. Але не знаю, чи там є знижки. Дякую, Катруся. Ціна не має значення. Будь-яка ціна, аби якісне. Поїдемо в барвисту сукню і купимо найдорожче плаття.
Хлопець зустрічає дівчину. Чому дівчина не відповідала на дзвінки? Привіт. Як пройшов твій день? А, ось ти де. Ти не відповідала на дзвінки. Мій день добре, дякую. А твій? Непогано. Зранку пішла в школу, потім трошки вчилася вдома. Була дуже зайнята. Так, ти була в школі, тому не відповідала на дзвінки. Ні. Коли ти дзвонив, я була вдома. Але телефон був в іншій кімнаті, і я не чула дзвінків. Чому дівчина не відповідала на дзвінки? Хлопець зустрічає дівчину. Чому дівчина не відповідала на дзвінки? Привіт. Як пройшов твій день? А, ось ти де. Ти не відповідала на дзвінки. Мій день добре, дякую. А твій? Непогано. Зранку пішла в школу, потім трошки вчилася вдома. Була дуже зайнята. Так, ти була в школі, тому не відповідала на дзвінки. Ні. Коли ти дзвонив, я була вдома. Але телефон був в іншій кімнаті, і я не чула дзвінків. Мама і дочка говорять про предмети в школі. Які предмети подобаються дочці? Мамо, в цьому семестрі мені не подобається математика. Розумію, доню. А які предмети тобі подобаються? Я в захопленні від літератури та мистецтва. Це так цікаво. Це чудово. Можливо, ми разом придумаємо цікавий спосіб вивчати математику. Які предмети подобаються дочці? Мама і дочка говорять про предмети в школі. Які предмети подобаються дочці? Мамо, в цьому семестрі мені не подобається математика. Розумію, доню. А які предмети тобі подобаються? Я в захопленні від літератури та мистецтва. Це так цікаво. Це чудово. Можливо, ми разом придумаємо цікавий спосіб вивчати математику. Хлопець та дівчина розмовляють. Куди вони вирішили піти? Я б хотіла сьогодні піти кудись гуляти. Куди ти б хотів піти? Супер. Я буду радий. Можливо, на прогулянку в парк чи в кінотеатр? Клас! А ще, можливо, в кафе або на льодовий каток. Ти вибираєш. Льодовий каток – цікава ідея. Давай підемо туди. А кінотеатр іншим разом. Відмінно! Зробимо щось цікаве і веселе. Куди вони вирішили піти? Хлопець та дівчина розмовляють. Куди вони вирішили піти? Я б хотіла сьогодні піти кудись гуляти. Куди ти б хотів піти? Супер. Я буду радий. Можливо, на прогулянку в парк чи в кінотеатр? Клас! А ще, можливо, в кафе або на льодовий каток. Ти вибираєш. Льодовий каток – цікава ідея. Давай підемо туди. А кінотеатр іншим разом. Відмінно! Зробимо щось цікаве і веселе. Два друга говорять про поїздку на канікулах. Куди вони хочуть поїхати? Друже, ми можемо поїхати куди-небудь на канікулах. Хочеш з нами? Куди ти б хотів поїхати? Мені б хотілося в Японію. Там так багато цікавого. А я б хотів в Австралію побачити кенгуру та величезний кораловий риф. Звучить класно. А що кажуть дівчата? Куди вони хочуть поїхати? Два друга говорять про поїздку на канікулах. Куди вони хочуть поїхати? Друже, ми можемо поїхати куди-небудь на канікулах. Хочеш з нами? Куди ти б хотів поїхати? Мені б хотілося в Японію. Там так багато цікавого. А я б хотів в Австралію побачити кенгуру та величезний кораловий риф. Звучить класно. А що кажуть дівчата? Хлопчик та дівчинка розмовляють про вік. Скільки років має дівчинка? Денисе, тобі скільки років? Моїй маленькій сестричці цікаво. Мені 13. А твоїй сестричці? Мені самій 14, а сестричці всього 5 років. Вона завжди вражається, коли чує, скільки років мають дорослі. Скільки років має дівчинка? Хлопчик та дівчинка розмовляють про вік. Скільки років має дівчинка? Денисе, тобі скільки років? Моїй маленькій сестричці цікаво. Мені 13. А твоїй сестричці? Мені самій 14, а сестричці всього 5 років. Вона завжди вражається, коли чує, скільки років мають дорослі. Хлопець та дівчина розмовляють про погоду. Яка погода була вчора? Сьогодні така гарна погода, правда? Так, справжня весна. Сонечко світить, пташки співають. Чудово. А вчора був дощ. Але мені подобається дощ.
Так, дощ може бути затишним. Але я більше люблю, коли сонячно. Яка погода була вчора? Хлопець та дівчина розмовляють про погоду. Яка погода була вчора? Сьогодні така гарна погода, правда? Так, справжня весна. Сонечко світить, пташки співають. Чудово. А вчора був дощ. Але мені подобається дощ. Так, дощ може бути затишним. Але я більше люблю, коли сонячно. Два друга обговорюють спорт. Який спорт спробував Олег? Я ось почав займатися спортом. Правда? Ти ж так не любиш рухатися. І що за спорт? Так, я почав грати в футбол. А ти любиш спорт? Ти знаєш. Я вже декілька років граю у волейбол. Чи ти забув? Забув. Мені в голову попав футбольний м'яч. Що ти кажеш? Як ти себе почуваєш? Не дуже. Який спорт спробував Олег? Два друга обговорюють спорт. Який спорт спробував Олег? Я ось почав займатися спортом. Правда? Ти ж так не любиш рухатися. І що за спорт? Так, я почав грати в футбол. А ти любиш спорт? Ти знаєш. Я вже декілька років граю у волейбол. Чи ти забув? Забув. Мені в голову попав футбольний м'яч. Що ти кажеш? Як ти себе почуваєш? Не дуже. Пара у кафе дивиться меню. Що замовляє дівчина? Яке гарне кафе. Але я зовсім не голодна. А я навпаки. Дуже хочу їсти. Напевно, сьогодні замовлю щось ситне. Можливо, стейк. Доброго дня. Що я можу принести вам сьогодні? Я б хотіла щось легке, наприклад, салат чи тост. Маю подумати. А мені, будь ласка, повноцінний обід. Я обираю стейк. Який гарнір до стейка? Рис чи картоплю фрі? Рис, будь ласка. Отже, мені стейк, дівчині салат, вірно? Все-таки хочу тост. Дякую. Що замовляє дівчина? Пара у кафе дивиться меню. Що замовляє дівчина? Яке гарне кафе. Але я зовсім не голодна. А я навпаки. Дуже хочу їсти. Напевно, сьогодні замовлю щось ситне. Можливо, стейк. Доброго дня. Що я можу принести вам сьогодні? Я б хотіла щось легке, наприклад, салат чи тост. Маю подумати. А мені, будь ласка, повноцінний обід. Я обираю стейк. Який гарнір до стейка? Рис чи картоплю фрі? Рис, будь ласка. Отже, мені стейк, дівчині салат, вірно? Все-таки хочу тост. Дякую. How did the test go? If not everything was clear, don't worry. Just watch some other videos where I talk about these topics from this test and then get back to the test again. See you next time.